Майже 700 гривень штрафу сплатять водії за те, що залишили авто у невстановленому місці в Кропивницькому. Правоохоронцям вдалося встановити особу водія Део Ланоса. Втім, прибрати авто він відмовився. Ще один автомобіль «Вольво» був припаркований на пішохідному переході. Його власника встановити не вдалося. Обидві автівки евакуювали. Аби повернути їх, порушникам доведеться сплатити штраф та послуги спецтранспорту. У зв'язку з тим, що транспортні засоби суттєво перешкоджали дорожньому руху, а усунути правопорушення іншим шляхом було неможливо, поліцейські прийняли рішення тимчасово затримати автомобілі та доставити для зберігання на спеціальний майданчик. Тепер водіям, щоб їх забрати, доведеться сплатити штраф за частиною 3 статті 122 КУПАП, тобто порушення правил зупинки стоянки, що створювали перешкоди дорожньому руху, у сумі 680 гривень, а також за послуги евакуатора та спецмайданчика. Майже 11 тисяч вакцинованих, з них двоє дітей. Такий результат роботи Центру масової вакцинації, що працює при Палацу культури Світлопільській в Олександрії. З організацією процесу імунізації та умовами, в яких вона здійснюється, ознайомився заступник голови облдержадміністрації Сергій Полющук. Зазначив, вакцинація в Олександрії організована на належному рівні. Наша робота спільна із місцевими органами самоврядування привела до певних таких позитивних результатів. Я можу сказати, що на прошлий неділі ми додали в вакцинації населення нашої області 40%, зайняли перше місце по Україні. Це доволі такий значний показник. І в нас в пріоритеті те, що ми говоримо, і завжди наголошуємо про те, що в першу чергу ми звертаємося до вчителів, до медичних працівників, для того, щоб в першу чергу масово вакцинувати такі верстви населення. При Олександрійському центрі вакцинації працює також 6 мобільних бригад, що проводять імунізацію у прилеглих населених пунктах та у сусідніх громадах. Виїздять олександрійські медики і для проведення щеплень в інші райони області. Нам необхідно вакцинувати 72 тисячі населення. Це ті, які підлягають для вакцинації. На сьогодні ми провакцинували вже майже 11 тисяч. Це відповідно становить 15%. Це досить непоганий результат для нас. Сьогодні активність людей значно збільшилась. На сьогодні ми маємо вже, якщо ми починали, там ставили завдання 50-70 чоловік на день, то сьогодні ми вже 400, і ми не сумніваємося, що ми їх виконаємо. 1 мільйон гривень на ремонтні роботи з держбюджету отримає Центральноукраїнський педагогічний університет у Кропивницькому. Заклад виборов – фінансування для двох проєктів у конкурсі від Міністерства освіти і науки. Розпочати роботи планують цьогоріч, як тільки отримають кошти. Окрім цього, університет також виділить 200 тисяч гривень. В межах співфінансування на сьогоднішній день осучаснити пожежну безпеку в певних корпусах університету і насамперед забезпечити більш ефективне функціонування котелень в гуртожитках, щоб студенти знаходилися в теплі і була можливість, так мовити, ефективно себе цілеспрямовано направити на навчальний процес. Флагшток найвищого прапора в області встановили на фортечних валах у Кропивницькому. Його висота – 50 метрів. Деталі виготовляли у Стамбулі. Ще вчора він був у порту в Одесі, а сьогодні зранку флагшток привезли до Кропивницького. Будівництво фундаменту для його встановлення тривало місяць. Загальна вартість проєкту – близько 5 мільйонів гривень. Піднімуть прапор на флагштоці 23 серпня на День прапора одночасно в усіх обласних центрах України. Маємо мати таке місце, куди люди на день прапора мають прийти і провести святкові заходи. Тому що, якщо порахувати ті кошти, які я моніторила по всій Україні, в нас не найдорожчий він, але з найменшою кількістю коштів виготовлений і з досить хорошою якістю. Рештки вершника кімерійської доби та поховання людини часів ямної культури виявили археологи біля селища Петрове Олександрійського району. Нині курган досліджують члени експедиції Охоронної археологічної служби України. Організували розкопки через те, що у місцевому кар'єрі планують розширювати відвали. Втім, на околицях містяться об'єкти культурної спадщини. В процесі розкопок знайшли предмети часів Другої світової війни. Органи дуже часто використовували також як, вони
нульові точки під час Другої світової війни. І от якраз у нас в Кургані виявлені дві такі окоп і бліндаж, це саме радянських військ, які проводили наступ проти німецьких окупантів. І в одному із окопів ми знайшли це, ну я би сказав, пригоршню патронів до автомата. Це були патрони, ну, бойові, да? І людина чомусь не спорядила автомат. Крім того, розкладений ніж. Такі ось елементи – це те, що дозволяє археологія відкривати не тільки давню, ну, щоденну історію, але навіть і трагічні якісь моменти, пов'язані із Другою світовою війною. Власний бренд отримала Олександрія. Над його розробкою разом з командою міського голови працювала брендингова агенція «Різдво з Чернівців». Головний задум – це відкриття простору для нових і прогресивних ідей, але з певним акцентом на минулому. Я дуже люблю Олександрію і переконаний в тому, що воно заслуговує на красиве майбутнє. Тому для того, щоб це майбутнє було красивим в сучасному світі, і для туристів, і для інвестора, і для, в першу чергу, для тих, хто живе в нашому місті, дуже важливо, щоб було таке брендування, логотип. Бренд має свій логотип. В його основу закладено мінімалістичне зображення герба Олександрії. Також розроблені тематичні іконки, що лаконічно передають різні добре знайомі олександрійцям місця та їх елементи – театр, пожежну вежу, футбольний м'яч, барельєф із Палацу урочистих подій та Палацу культури Світлопільський. Зараз історія про те, щоб створити бренд міста – це часта історія в українських містах. Це зв'язано з тим, що Україна, вона як перероджується, стає все новішою, з'являються нові цінності. Наша ідея по брендингу Олександрії було саме показати те, що ми стаємо сучасні, що ми стаємо цікаві, стаємо яскраві, що попереду багато нових подій. Для концепції брендування збережено три основні фірмові кольори з герба міста – жовтий, зелений і малиновий, а також два графічні – білий та чорний. З часом логотип може змінюватися за пропозиціями олександрійців і можуть додаватися тематичні іконки, що буде свідчити про динамічність життя і розвиток Олександрії. Наше бажання про вашу філософію буде дізнаватися все більше і більше олександрійців. Вони будуть давати свої коментарі, будуть давати свої пропозиції, і якраз це є той шлях досконалення і шлях до того, щоб врешті ця ідея, яка тут закладена, вона запалила всіх і всім хотілося жити, любити і робити це місто красивішим. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Виставку «Легенди Чумацького шляху» презентували в бібліотеці імені Чижевського у Кропивницькому. Вона є частиною веб-проєкту «Чумацькі пісні», який розповідає про їх мистецьку цінність як одного з культурних брендів України. В експозиції близько 20 старовинних предметів побуту чумаків. Серед них посуд, ярмо для худоби, верстак та хлібні лопати. Всі ці речі були зібрані у селах Кіровоградської та Черкаської областей. Під час відкриття виставки звучала чумацька пісня. Ой, раной помарніли. Чумаки – це дуже багатовимірна спеціальність. Це насамперед підприємці-перевізники, тобто це сьогоднішні далекобійники, а також можна порівняти з машиністами, наприклад, вантажних поїздів чи навіть з пілотами вантажних літаків. По-друге, це дійсно торгівці, тому що вони мали свій товар самі збувати. По-третє, це люди, які вміли себе захищати і були озброєними, і вони часто чинили опір різним розбійникам. Серпня очікується суха і малохмарна погода. Вітер північний 3-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день підніметься до позначки 25-30 градусів, вночі становитиме 12-17 градусів. У Кропивницькому в день 26-28 градусів, вночі 13-15 градусів тепла.